Талановитий кухар Іван Пишихонов уже нещодавно повернувся з Польщі. Ми з Владом постійно простежували його соціальні мережі, аби дізнатися, коли він приїде в Україну, і аби одразу запросити на файний ранок. І він уже у нас у гостях. Сьогодні поділиться враженнями, будемо говорити про кулінарію і загалом приготуємо новорічні закуски. Доброго ранку, Іван. Доброго ранку. Ми знову ж таки раді тебе бачити, і ми любимо, коли до нас приходять кулінари і готують в прямому ефірі щось смачненьке. Що сьогодні приготуємо? Сьогодні хочу приготувати дві різних закуски. Одна буде на огіркові рулетики, а інша буде новорічні закуски як канапетики. Що для першої нам знадобиться? Це огірок, сьомга, гранат, помідорка і лимон. Класно. То з чого починаємо? Я нарізаю такі маленькі скибер, слайси. Ти повернувся з Польщі. Чому ти поїхав саме у Польщу для того, аби працювати в ресторані, так, якщо не помиляюся? Так, я повернувся з Польщі, і я дуже хотів попробувати щось європейське. Попробувати. І настільки мені сподобалася польська кухня, що я лишився там на довгий час працювати і освоювати техніку європейської кухні. Там теж роблять борщ? Роблять, але інші і більш навалисті. А чим ще відрізняється польська кухня від української? Більш якщо гострі, взяти польську кухню, вона більше така, більше навариста. Якщо взяти наші продукти українські, ми любимо так, як мінімум, але щоб було смачно. Але я ніколи не завжди традицію, наша українська кухня, вона завжди смачненька. І поєднати разом це буде взагалі дуже класно. Класно. Я нарізаю ці слайси. Я хочу сказати, от, що я надихаюся, воно теж воно. От одного разу, коли я думав, що я буду, чим буду снідати, а зайшов на сторіночку у Фейсбуці, де Іван іноді викидає так на свою сторіночку саме класні рецепти ранкових сніданків. Ну і приготував, що ніколи такого раніше не робив. Знаєш, і вийшло дуже класно, тому Іван. Продовжує класні рецепти розміщувати. Дуже приємно. Так, всім нашим глядачам. Що далі ми робимо? Так, я був огірок, сайсиці, мащу цим таким вишковим сиром. Так, там має бути якась жирність в того сиру, чи не обов'язково? Не обов'язково, це може 65, там, саме менше відсотків жирності. І тоді, думаю, більше не треба, щоб було смачно. Так, тому що ми нині говоримо про новорічні страви, новорічні закуски. Як, чи вже склав меню для новорічного столу? Ну, я ще так наперед не забігаю, але якщо б тиждень до новорічних свят, то звісно, що хочеться мені скласти чим побільше і чим щоб було насиченість цей стіл новорічний. Я нарізаю ці помідорки, черрі. Так, це черрі у нас. Взагалі, що у нас екзотичні такі продукти, от лимон, гранат, черрі. Це така маленька. Або просто українські помідори, які не виросли. Щось там. До речі, знаєш що, Іване? А наші заклади деякі обманюють в Тернополі. Тому що я знаю, що черрі – це солодші помідори, правда? Від звичайних. Так, солодші. Але якщо б взяти ці черрі, допустимо, домашні такі, то домашні набагато вони соковитіші, ніж такі куплені магазинові. Просто іноді в закладах ти не відчуваєш різниці між звичайними помідорами і тим маленьким. Шпажками не потрібно їх прополювати? Ні, це вилка, не бажано. Як суші, класно. Це не бажано. Так буде воно краще дивитися, щоб... І так ми робимо з рештою огірків, слайси. Багато начинки не потрібно, щоб начинка не вилазила. Так. До речі, пам'ятаєш, Мирослава, як ми з тобою в прямому ефірі кутю готували? Пам'ятаю. Як смачно було. Справді. Щось та є смачненьке, що цього... Кутя – це дуже смачно. Так, то ти вже будеш складати, так, за тиждень до Нового року будеш складати меню. Як вважаєш, чи можна приготувати корисні страви? Тому що постійно нарікають, що олів'є заправлене майонезом, чи це дуже шкідливе для нашого організму. Як вважаєш, чи можна свій святковий стіл, на свій святковий стіл поставити саме ті продукти і страви, які будуть корисними? Якусь альтернативу, так, можливо, знайти? То Мирослава запитує,
собі, от чи можна тазик олів'є заправляти не майонезом, а чимось іншим? Ні, ну, олів'є, це звісно, що наша це саме така традиційна страва на столі, вона повинна бути. Але та якщо я готую олів'є часто, то я заправляюся домашнім йогуртом, але натуральним. Я не думаю, що він гірший магазиновано. А от загалом, як Мирослава запитала, зазначила, чи можуть бути реально корисні якісь страви під час новорічних свят? Ну це цілком без корисна добавок, закуска, так? Кетчупів, так? І тому потім. Ну, якщо взяти, ти кажеш, кетчуп, то я думаю, що кетчуп можна приготувати вдома. Вдома. І це, думаю, більше буде смаковий і насичений смак, ніж такі куплені магазинові. Так, продовжуємо. Так, я хотіла ще з'ясувати, чи ти готуєш страви для новорічного столу самостійно, чи, можливо, разом з сім'єю, чи все-таки вони кажуть, готуйте в цьому майстер, тому займайся цією справою ти. Я страви завжди готую я. Але я люблю завжди свою родину більше до столу закликати, щоб вони посмакували і долучилися до моєї роботи. Класно. Ну. І вони, думаю, непогано. Тому що це зближає. Так. А сьогодні у нас буде два види закусок, так? Так, два види закусок. Я зараз одну доробляю. Я ще про Польщу хотіла поговорити. Як вона там, так? Як вона там, як колеги, чи допомагали тобі, що нового ти навчився, можливо, освоїв якісь нові техніки, дізнався нові рецепти. Якщо не помиляюся, звідти ти ці закуски так, запозичив? Так, ці так, закуски сьогодні? З Польщі я запозичив. Колеги, так, вони завжди мені допомагають, підтримують. Те, що навіть я з України, не дивиться на те, що я з України. Але я думаю, що якби не польські люди, то, напевно, я б не був таким смачним, якби зараз. А поляки запитували, кажу, от, Іване, а от які ти нам рецепти от, порекомендуєш з України, що ти нам приготуєш, який рецепт? Голубці вже робив, чи ні? Робив. Сподобалось їм? Сподобалось, але кожен кухар поляк, він завжди скриває всі свої рецепти, всі свої секрети. Тримаються. І це, ну так, думаю, що це погано, тому що я вважаю, що якщо кухар готує справді з любов'ю, то для чого це все скривати і просто виявляти свою смакові якості людям побільше. А чи є якась така страва, можливо святкова, можливо не обов'язково, яку би ти хотів зготувати, але ніяк не наважишся, тому що вважаєш, що це занадто складно для тебе, або ж можливо навпаки ти пробуєш все, вчишся на власних помилках? Так, є одна така страва, я вже дуже часто берусь, я вже руками берусь до цієї страви і ніяк не можу, це восьминог. Ну, я навіть не знаю, який він на смак, тому що я бачив, як він готують, але ніколи його не пробував. І завжди хочу його приготувати. Ну, надіюся, прийде час, що він сам до мене прибіжить. Я надіюся, що восьминоги почнуться водитися в наших ставках, річках, озерах. Не треба буде їхати десь далеко купляти. Так, я додаю цю ікру зверху, так, в літик. Я дивлюся із захопленням на ці закуски. Та звісно, ти зранку не снідав. Як би ти ще дивився? А скажи, Іван, які в тебе кумир є? От з ким би ти хотів спільно приготувати у файному ранку? От якісь закуски, сніданки, обіди? Ну, Ектор! Ну, до Ектора я ще не був з ним знайомий, але хотілося б з часом познайомитися. Ну, є один хлопець Щуткова, він недавно був тут у файному ранку, це Віталій Корошець. Ну, він гарний піцайор, мені з ним дуже пощастило познайомитися. Я дуже хотів би щось з ним приготувати, щось смачненьке. А як стосовно піц, ти готуєш їх і, можливо, яка найкраща тобі вдається? Піцу я готую домашню. Ну, вони більше насичені. Ну, я не є піцайовою. Але пробував, так? Пробував. І хотів себе колись так покрутити, як справжній піцайовий догори.
То до чого ми це все? Ми хочемо сказати, що «Файний ранок» розіграє 4 піци саме для наших глядачів. От, і умови дуже простесенькі. От, ти роби, я зараз пояснювати нашим глядачам. Друзі, ми розіграємо 4 піци саме от до Святого Миколая, саме сімейну вечерю. Умови дуже простенькі, потрібно підписатися на нашу сторіночку і на сторіночку піцерії. І завтра в прямому ефірі «Файний ранок» ми з Мирославою оберемо переможця. Так, ми продовжимо. Так, я беру кліп і роблю такі, як верба, щоб запускати. Декорації ще. Так, щоб апетитно виглядало і справді хотілося з'їсти. Це можна їсти, але більше воно спокоює, як для декору. Угу. Якщо голодний, то будеш їсти все. Я вже дороблю цю закуску. А з чого буде складатися друга закуска? Друга – це буде такий багет сухий. Ну, він дуже теж смачний. Можна як робити грінку, засушити на грилі, і воно теж буде дуже смачно. Класно. Я вже в перечутті. Хочу їсти, борчать в животі. Віршами почала говорити. І наостанок – це лимон. Це лимон просто треба сік зблизнути. Ага. І посолити зверху. Так. Так. Одна закуска олітики із огірка готові. Клас. Так, ми можемо отак обернути цю сторону. Оп. Гарно. Продовжуємо далі. Зі всіх сторін. О! Так, інша закуска. Я хочу приготувати із багета. Тобто ми можемо їх нарізати і засушити в духовці. В духовці це може бути на сковорідці, засушити як на гриль. Це теж буде дуже смакувати. А так як він свіжий, багет, то можна і так з'їсти. Так. Поговорили ми про польську, українську кухню. Які ще кухні тобі до вподоби? Які страви, можливо, з яких країн тобі найбільше подобаються? Я скажу так, що я ніколи не зладжую свої українські кулінарії. Мені дуже подобається наша українська. Тому я роблю польські страви зараз. Так, але я надаю перевагу іспанської кухні. Ага. Це їхня традиційна страва паелля. Паелля з морепродуктами. Вона дуже смачна. Я був в Іспанії, хоча недовгий час, але навчився її готувати. І зрозумів багато секретів приготування. А ти був в Іспанії в якості просто відпочивав? У мене сестра в Іспанії живе. Ага. І так мені випала така честь побувати в центрі Мадрида. Ага, класно. І скуштувати таку страву їхню. Угу. Так, що ми далі робимо з багатом? Це копчена сьомга. Угу. Я теж трошки збризну лимоном. Лимон – це взагалі у нас універсальні продукти, можна він до всього можете додавати. То в нас будуть канапки, якщо так, на хлопський. На так, український контекст цього. Ці канапки дуже насичені сьомгою. В принципі, це можна і не закуска, якщо з'їш 5 штук, то можна і наїстися, в принципі. Вони дуже смачні. Якщо більше дати начинки, то, думаю, багато треба наїстися, щоб... І як ми розуміємо, ми ще будемо до цих закусок додавати гранат. Так, гранат, перець. Це якесь таке незвичне повертання? Ну, тобі подобається поєднувати якісь такі незвичні продукти, елементи? Подобається. Я теж кожен день починаю експерименти на кухні. Бувають дуже невдалі, але я на цьому не зупиняюся. Постійно експериментую. А гречка підгоряє чи ні? Коли треба, то так. Ну, якщо вдома, то мусиш чуть-чуть. Видно, що смак вдома. Але якщо настільки смачна гречка, то вона, думаю, корисна буде вдома. Так. Мирослава, є художники, так? Намалюють картини. Вони от бачать на свій погляд, як намалювати гарну картину. Є кулінар.
він бачить, як тобі приготувати смачно. Він же це випробував, він експериментує. Я вже долучився до експерименту, саме глянув цей рецепт ранкового салату, і було дуже класно. Саме заправка така була незвична, коли я прочитав рецепт, що ранковий салат він складався в нас із листя, із варених яєць, і що там ще було? Я вже так трішки прозабув. І ти сказав, щоб заправляти цей салат, там були ще кусочки помідорів, огірків, і заправляти цей салат не олією, а саме заправляти лимоном і з медом. Саме ось таке поєднання. Mm-hmm. І було дуже смачно. Це, думаю, теж корисно. Так, без майонезу і тих всіх решта шкідливих продуктів. Mm-hmm. Так, даю черві помідор. Я теж використав для декору, щоб поставити, і на канапе. Про Іспанію ми поговорили. Куди далі плануєш їхати? Можливо, в якій країні повчитися якимось рецептам кулінарії загалом? Зараз я більше часу поводжу в Польщі. Угу. І так теж хотів себе попробувати щось далі попробувати, угу, кудись поїхати, навчитися. Але поки що такої можливості немає. Угу. Насичені тільки на Польщі. Але там думаю, що буде складеться як ліпше. Угу. Ліпше в іншій країні. Угу. Я поставив той чай. Угу. І для декору. Це якщо десь або випаде, або ти з'їсиш і захочеш ще одну, тому є одна про запас. Тоді перець беру. Угу. Болгарський. Ти згадав про те, що деякі страви, експерименти, зокрема, тобі не вдаються. Що ти далі з ними робиш? Викидаєш, тобі не шкодиш, переводиш дзвонить продукти? Дзвонить до ведучого Влада Сокальського. Каже, Влад, без'є. Я багато не експериментую, щоб не спортити продукти. Але я все вірив, що воно мені зразу, з першого разу вдасться приготувати цю страву. Ага. І думав, що тут... А де ти береш рецепти? Можливо, в Ютубі десь береш, чи дивишся програми кулінарні? Чи віщі сни? Ну, буває, що і буває такий сон, що може і наснитися. Натхнення якесь таке прийде. Натхнення, ранку встав, дивишся, вже не треба каву пити. Як Менділєєв, я вже в сні випив каву. Але більше дивишся кулінарні передачі, ютуби, і багато навчаєшся в таких людей. А не хочеш свій ютуб канал відкрити для того, аби ділитися своїми? Ну, хотілося б, але треба було дуже багато часу і працювати над таким. Так, що далі ми робимо? Я ріжу болгарський перець кубиком. До речі, ти згадав, Іване, про кулінарне шоу, так, і в нас є таке одне популярне в Україні, всі про нього знають. Чи думав ти, щоб себе реалізувати саме у проєкті «Майстер-шеф» на центральних телеканалах? До речі, я 11 вересня, я подавав заявку на «Майстер-шеф», і так, на жаль, ніякої відповіді не було. Вони ще напишуть. Може, напишіть, я завжди чекаю з натхнення, що до мене якась прийде смс-ка і мене закриють. До речі, побував один із менших таких представників кулінарії, саме Слава Верхоляк, хлопчина, так, із Тернопільщини, і він також заповняв анкету, і одразу ж йому не зателефонували. Пройшов великий час, великий проміжок часу, тоді в нього вже подзвонили. І, до речі, він закликав саме Ектора на праздник і на Різдвяні свята. Побачимо, чи Ектор Хімес Браун приїде саме на Тернопільщину. Я надіюся... Він фіналіст «Майстер-шеф», діти, саме Слава Верхоляк. Я надіюся, що прийде. Там ми скажемо, приїде. Ектор, чого ти не дзвониш до Івана Пошконова? Коли позвони? Я б не проти, щоб він навіть приїхав до мене додому, щоб... No. Сказав, ану щось там мені покаже смачненько. І ти йому українську якусь справу. Так. Я таке, приїжджає Ектор. Що, Іване, на шаурму? На шаурму, да. Домашня вулична їжа. Так, продовжуй. Був перець. Так, посерединці переважно. Так, я бачу, що нам потрібно вже помаленьку завершувати. Так, то ще за 2 хвилини ми зможемо справитися? Так. Клас. Так. Справжньому майстеру час – це не завадить. А коли йде натхнення, то на час взагалі не звертаєш увагу. Посипаю гранат? Угу. Головне, щоб ти встиг це все з'їсти. Всі 2 хвилини. І лимон. Так, обов'язковий наш інгредієнт.
І наостанок я хочу подати сир. Але це така більша закусочка для дівчат. Тому що хлопці люблять... Немає м'яса. Не люблять м'ясо. М'ясо. Я такий думаю, дати м'ясо, не має бути м'ясо. От, але смачно. Я впевнений, що це смачно. Ці новорічні. Натираю сир. Ну така кандидатка в нас. Дуже смачно. Клас. Я якби знав, що я така маленька тартка, то я би її купив таку велику. Вона дуже зручна. Я сподіваюся, що наші господині, господарі вже занотували цей рецепт. Обов'язково візьмуть собі до уваги. До уваги, так. Так, і ще наостанок я хочу використати хліб, але порізати його. І посипаю. Клас. Тепер можеш, Іване, взяти от ці закуски новорічні, показати. Ось так, ось що це... що ти зробив? Це такі дві страви, які в Польщі завжди готують на новорічних столах. І дуже гарно виглядає, дуже гарно. Клас. І смачно. Ну, виглядає, смачно. Давайте ще поїмо. Поки ми будемо їсти, пропонуємо вашій увазі новини. Дізнаємося про найактуальнішу інформацію, що сталося останніми днями в Тернополі та області. Дякуємо тобі, Іване, за те, що завітав до нас. Бажаємо тобі натхнення, успіху. І нехай не тільки Польща тебе приймає в себе в ресторанах, але й інші країни нашої От найголовніше, що треба було сказати. Приходь ще. Дякую. Так, дякуємо тобі. Хорошого та вдалого дня. Друзі, ми продовжуємо. Зараз вже 8:30 годинка. Це означає, що прийшов час актуальних новин.